Тетяна Даниленко Вітаю, я Тетяна Даниленко. Це Радіо НВ. Дізнавайся нове в цій частині. Ми будемо говорити із суддею з Полтави, Ларисою Гольник. Це суддя, яка нагадаю, виступила проти корупції в судах у Полтаві, і за це власне отримала багато неприємностей. Була жорстоко побита невідомими в жовтні минулого року. Разом зі своїм чоловіком отримала низку погроз. Ну але продовжує працювати. Наскільки нам відомо, чим закінчилось, чи розслідували справу щодо вашого нападу тоді? Чи є якісь зрушення в ній? Доброго вечора. Справа розслідувалася. І слідство зробило велику роботу. Всі необхідні експертизи були призначені. І до слідства у мене. Претензій таких немає. Це були МВС, так? Це було, да, це була нацполіція. нацполіція. Вони ретельно досить багато допитали людей, зробили все можливе. Але саме обставини вчинення цього нападу, яке, на перший погляд, здавалося, так, ніби це якісь ну, дійсно як хулігани виглядала. Але, схоже, все ж таки було ретельно продумано. А, бо це було на шляху моєго постійного, як я просуваюся додому, а, тобто саме цією алейкою, саме цією доріжкою парку, це центр міста, але в той же час там досить такий закуток. Він. Як... Я навіть не очікувала, що він такий темний, бо там пам'ятник, вічний вогонь і все таке. Але от ті кікі, -кі, які потім не було знайдено на місці злочину, в той же, тобто яким чином вони потім зникли. Бо нападники були на велосипедах, здавалось так, от такі, ніби велосипедисти. Тимчасово зупинилися, захотілося когось там, мабуть, погамселити. Чи... Але, от все... Але ж знайшли їх цих нападників? Ні, нападників не знайшли. знайшли Оскільки нам вдалося на заваді цьому заподінню мені якихось, якихось серйозних ушкоджень здоров'я, фактично допомогло те, що мене чоловік зустрів і який. Фактично завадив нападникам чинити якісь там активні дії щодо мене, бо він фактично став переді мною. Він захистив, зменшивши відстань між нападниками. А це, як з'ясувалося, тоді немає можливості розмаху такого, і заподіяти щось серйозне. На місці, от нам вдалося ці велосипеди відібрати, бо ми намагалися активно протидіяти, і вони не втекли так швидко. Але що можна ще сказати? Ну от е, дивіться, я щоб глядачі розуміли, що сталося в 16-му році. Ви заявили про те, що мер е, Полтави так намагався Є. вирішити в судах. Закризакри. Закри, Давайте будемо історію. Я вам хронологію трошечки так, от е, ретроспективно поясню е, ще в 2014 році, в травні до мене надійшла справа. Відносно полтавського міського голови Олександр Мамая він звинувачився конфлікті інтересів. Там щодо виділення земельних ділянок, це незначне таке правопорушення. Як для українських мерів загалом, ми а, з цим а зустрічаємося. Тим час. більше, так. так. Але це профілактична дія, щодо, щоб подальшому не було здійснено корупції. А хто подав до суду? Це прокуратура, верніше складено було. Протокол тоді ще на той час діяв УБОС. Вони склали протокол, і прокуратура області підтримувала цей в суді це звинувачення. Я не могла розглянути справу, бо мер фактично протягом тривалого часу не з'являвся в судове засідання. Ну, класика жанра. І потім через деякий час не могли знайти ніякого підходу до мене, але підійшов такий був колишній заступник мера, який зі мною почав спілкуватися. І, але я попередила правоохоронців про таке спілкування, і воно було все зафіксовано. Це кінець 14, початок 2015 року. Це майже три роки тому. Три роки тому так mm -hmm. а, ці події тривають. А, злочин було зафіксовано. Проте, мер, відчувши що щось відбувається на те, він вийшов на прес-конференцію і заявив, що нібито я вимагала у нього хабар. Тобто така, знаєте, протидія на упередження. Щодо мене було відкрите також кримінальне провадження, яке потім було закрите, бо зрозуміло, бо фіксувався інший злочин. Щодо посередника, той, що я ходив, спілкувався зі мною. Крім відео, аудіо, відеозаписів, які зустрічі з посередниками, а також одна зустріч була зафіксована з мером, відома в інтернеті, і це стало підставою того, що щодо посередника справа пішла до суду, але прокуратура області на той час не спромоглася взагалі справи щодо мера. Вона була виділена в окремо провадження. І вона так от і залишилась тривалий час, потім через деякий час була закрита. Але вже прокуратура, генеральна прокуратура це скасувала і направила в набу. Зараз справа в набу щодо мера. Мені відомо, що в серпні минулого року детективи НАБУ підготували підозру а, проте. Mm, так, між набу і спеціалізованою антикорупційною прокуратурою відбувалися такі, от обміни, що що Щось або треба доробити, або щось іще не так зроблено. Тобто спеціалізована антикорупційна прокуратура вважала, що тут недостатньо Є Недостатньо, доказів. хоча мені відомо, що спочатку вони були готові підтримувати звинувачення. Тобто ви опинилися на розламі ще от цього конфлікту на набу і на і от таким чином, от на кінець листопада минулого року справа залишається ну, між НАБУ і спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Справа щодо посередника триває розгляд судовий в суд в суд в одному з суддів міста Полтави. Ну і от ще крім цього, я як оця ситуація вона показує, що відбувається з викривачем взагалі. Ну а в судовій системі має певні специфіку. Ну а, тобто на вас почався ще й тиск з боку вашого безпосереднього начальника? Так, в, в колективі низ прийняття судівським принаймні суддівським середовищем міста. Ну, тобто ви винесли інформацію, що на суд намагалися тиснути, і зрозуміло, що це нікому не сподобалося серед Безумовно. ваших. мовила. А як ви прийняли таке рішення от, виносити це е, назовні? Ну, спочатку я все робила в рамках ну, я робила, повідомила про злочин, зафіксована. Я вважала це моє рішення було, оскільки я розуміла, що йде пропонування. І я вчинила по закону. Ну а як вам пропонували хабар? Чи на вас просто тиснули? Вимагали закрити спочатку? Було такі, от ну як посередне, ця людина прийшла. Вона почала розмовляти, що от мер готовий прийти в судове засідання. Оскільки він не приходив, але якщо йому буде відомо, яке буде рішення. Угу. І мені пропонувалося зустрітися з мером, обговорити цю ситуацію, і натікалася на те, що не просто зустрітися, не тільки емоції висловити, а й щось зрозуміло, Ну, така розмова, ну, очевидно. Для мене не просто до судді приходять і розмовляють, що от подумай над озвученою пропозицією, нібито про зустріч, а насправді йдеться зовсім про інше. А е, раніше до вас просто не потрапляли такого рівня справи, от коли йшлося там про. Дії там, міського голови чи високопоставлених чиновників вони стикалися з такими ситуаціями. Так, ну, на той час у мене таких справ не було, були такі от, ну, в основному, рядові справи ну, приходили, угу. я їх розглядала, і так, е, та, щодо високопосадовця, і плюс людина не просто, а ще й заможне, не було. Ну, і тут ви побачили, що е, от... Хоча, це, хоча нічого серйозного немає, там конфлікт інтересів, виділення землі і так далі. А, до речі, от вели багато землі. Що це за земля? Це, ну, це були земельні ділянки в місті під ну, магазинчики. Mm -hmm. там, тобто в... Як на мене, там нічого такого взагалі не було. Ну, щось це що просто прецедент, так ну, якби от просто ну він не повідомив склад міської ради, що це виділяється земельні ділянки людині, яка йому близька. Це була пачерка, це була вона одночасно очолювала пачерка міського міського голови. Вона одночасно очолювала у нас в місті така відома партія Совість України. І от ну вони однопартійці. Вона там очолювала щось фракт. Ну я точно не пам'ятаю, ну такі от обставини. Це партія, в якій зокрема перебував і мер міста. І Мер міста так і не тільки там є високопоставлені певні особи. А, які і... Також ну я пам'ятаю, що наприклад Володимир Гройсман також в свій час був членом партії Совісті України. Це ще до солідарності? Ну я не пам'ятаю коли це я до солідарності, розуміло. звичайно. Ну тобто, ви влізли в якусь таку дуже ну... нехорошу ситуацію, і от що далі? Як, як колеги реагували? Він казали, що ну що з глузду з'їхала, ну це ж серйозна людина, треба за за зам'яти цю історію. Чи як це ну було? безпосередньо? Ну, по перше, законом забороняється вплив на суддю. По-перше, суддя повинен бути незалежний, приймати свої рішення відповідно mm. до Конституції законів. Суддя І... сам повинен розуміти, сам. що таких рішень ухвалювати не треба. <сум> ну, тобто навіть колега не може, не, не повинний, не має права прибудова ви ви колеги. Не, не обговорювалася справа, як її повинна вирішувати, натяки були безумовно. Якісь такі, але я розуміла, що, ну, по-перше, суддя навіть сам внутрішні повинен не допускати такого тиску і не, не сприймати, не піддаватися йому. Тоді він не буде незалежним. І фактично я цю справу ще не розглянула. Бо після такого, от, скажімо, як він мене звинуватив у вимаганнях обираю всього іншого. Я вже не могла розглядати, безумовно, я була задоволена від відвід, і справа пішла іншому на Цікавіше, щоб справа опинилась в одному з судів там в Полтавській області під Полтавою, і суддя виніс саме те рішення, яке його заставляло. Ну, тобто все нормально, це не було для нього для нього. Ну ні, просто була закрита строки, витекли, розумієте, справа про адмінпорушення, вона там не тривалий час може бути особо притягнута. А, Але ну, тобто, це навіть не кримінальна, це, не кримінальна, якась це адміністративна йому загрожувало. Максимум на штраф. то коли спочатку до мене справа прийшла штраф, а потім спливли строки, то взагалі не навіть штраф не загрожувало. Єдине, що напередодні, скажімо, виборів. Могло там репутаційні якісь втрати, і плюс могло бути питання винесено на сесію міської ради про те, що достроково можуть бути припинені повноваження. Тобто, скажімо, по великому, як на мене, майже нічого. М майже нічого. Але тим не менше, для вас. Вона мала ну, такі серйозні наслідки, крім побиття. Я розумію, що ви не змогли продовжувати На той працювати. час вийшло, Ну, в, знаєте, от якраз відбулися такі події. Ну, відомі Майдан там з суддями довго думали, що ж ними робити, у тих, які закінчилися п'ятирічний строк повноважень. Якраз у мене в цей час закінчились п'ятирічний строк повноважень. І от, ну, тут от якраз зіграла та ситуація, що я досі не здійснюю повноваження. Судді, ну, нарешті нещодавно Вища рада правосуддя прийняла рішення, хоча довго вагалася. Що мені вони рекомендували президенту обрати брати мене безстроково, чекаю на указ президента? Як тільки буде указ президента підписаний, так я приступлю до повноважній судді. Але зрозуміла в такій обстановці, в якій я опинилася в своєму ж суді психологічної такої атмосфери, дуже складно. Безумовно складно працювати. Ну, а що вам поважало, що ви підставили сам суд цим своїм виступом? Uh, ну, я так, ну, то знаєте, ну, мабуть, те, що. Ну, знаєте, класична на слі знімала там якраз. Uh, uh, Невеличкий сюжет про мене, і там якраз був коментар голови моєго суду, взяти Олександра Струкова, де він каже, що вона пішла не в ногу. От, мабуть, це досить красномовна звучить, як він розповідав, що я влаштувала, ніби я влаштувала цю провокацію, і що от він 30 років працює і перший раз стикається з таким. Ну, Як на мене, це вочевидь зрозуміло, що людина, яка працювала 30 років, і каже, що ніколи з таким не стикалася. Ну, як на мене, це як, ну, як мінімум неправда. А, і Вже не кажемо про інше. Пані Лесо, перервемося на новини. Після чого повернемось до цієї студії, хочу вас, щоб ви дали, дали певні там, оцінки нинішній ситуації, mm. очищенню суддівського корпусу. Як все це відбувається? Як, як ви це оцінюєте? Тож не перемикайтесь, далі буде. Новий вечір на радіо НВ. Вітаю, я Тетяна Даниленко. Це радіо НВ. Дізнавайся нове. Ми продовжуємо говорити із суддею з Полтави Ларисою Гольник. Вона сьогодні гість нашої студії. Це суддя, яка, з починаючи з 2014 року, почала боротьбу з міською владою в своєму місті. Стала Опинилася в епіцентрі цієї боротьби абсолютно випадково, коли не захотіла приймати рішення таке, як було потрібно керівництву суду і міській владі. І відповідно наразилася і на критику колег, і на ну, неприємні події, такі як побиття у жовтні минулого року. Хотіла би також, от ви зараз знову маєте приступити до виконання своїх обов'язків невдовзі. Зараз паралельно відбувається процес очищення суддівського корпусу і вища кваліфікаційна комісія суддів через своє сито тисячі буквально от суддів проводить. І на наприкінці березня стався оцей великий скандал. Ви знаєте, що громадська рада доброчесності при ВККС вона. Вийшла з процесу і припинила оцінювати. Те, що там відбувається, оскільки почало просочуватися дуже велика кількість суддів, які і ухвалювали рішення під час майдану, там побитих людей садили в тюрми з жахливими травмами, і щодо просто забирали права в людей, які просто брали участь в якихось акціях автомайдану і так далі. Тобто, з вашої точки зору, те, що відбувається, це таке от відкочування назад, чи все таки от зміни вони незворотні, тому що ну, суспільство змінилося і все одно. Навіть якщо от ми бачимо по судових рішеннях, що кожен, кожен такий великий суд так, він супроводжується якимись акціями ось, і завдяки ну, так не повинно бути, не повинно бути тиску на суд. Але тим не менше, там маємо ситуацію з тим самим там, Крисіним, якого звинувачують в причетності до вбивства журналіста Веремія, і це зафіксовано. Але водночас його не могли обрати. Він тиснув на свідки, не могли обрати запобіжний захід, але тим не менше, все-таки опинився. За ґратами, тому що був шалений ти з громадськості, то все-таки, от відкочування, воно можливе, чи кожен суддя, зараз ухвалюючи якесь рішення, він буде побоюватися от такого от маленького майдану в себе під будинком? Звичайно, я думаю, що зміни вони повинні відбутися. Але те, що це. Ці зміни відбуваються під таким шаленим тиском, ну виходить надзвичайним тиском і складнощами, і не все однозначно. Це звичайно, ми і я на це звертаю увагу, і бачу, що зараз в, взагалі кваліфаційні відбувається в судах категорія 60 і плюс. Це перша категорія, тобто ті пенсіонери, які мають величезний стаж роботи, і в цю категорію повинен був потрапити мій голова суду, але він на кваліфіційні не з'явився. І, і, і ще одна категорія це суди міста Києва, наскільки я розумію, і ті, у кого закінчилися повноваження. Там трошки є певна різниця в категоріях. Як на мене, не все тут означне, і мені здається, багато хто із цих суддів впевнений, що вони проскочуть. І якраз громадська рада доброчесності повинна була стати тим ситом, які повинні були зупинити якихось одіозних суддів, для яких є питання у суспільства щодо їхньої доброчесності. І те, що громадська рада доброчесності була змушена так виступити і сказати, свідчить про те, що фактично вони не змогли стати тим фільтром, щоби все ж таки… Судівська система очистилася. У суддівської системи було багато, і багато суддів кажуть, ми хочемо очищатися, але насправді я цього, на жаль, не бачу. Я опиняюся зараз в судах, не тільки я є потерпіла по кримінальному провадженню стосовно те, що по посереднику. Бо mm -hmm. наданню мені хабаря, є ініційований ряд цивільних справ, де я є відповідачем справ, бо представник мера, який до мене вважає, що я порушила, там честь, захищає свою честь і гідність, тому я теж є відповідачем по справам і можу оцінювати, що ж насправді відбувається в судах на нижчій ланці. На нижчій ланці. Судді просто такі враження, що вони розгублені і вони на щось сподіваються, але, але діють ситуативно. Mm -hmm. І я не відчуваю, що вони ні, різні є. Все залежить від людини, від внутрішніх її цінностей. Але по судам міста Полтави я бачу великий страх. І там, коли в справі я є. Вони мене, ну, навіть те, що я колега їх не зупиняє від якихось неправомірних дій. Вони настільки залякані цим побиттям, залякані те, що відбувається зі мною, які тиски переслідування, бо багато хто мені казав, із навіть колег, з якими інколи раніше спілкувалися, що, а невідомо, чи витримали би ми такий тиск. От, розумієте, і тому у цей страх є. І я на про це заявляла про Вищій раді правосуддя, що фактично в моєму суді я бачу, що судді не є незалежними. Вони зараз залежать ну, під страхом бути прислідувані тим же головою суду. Здавалося, у нього немає таких повноважень, але навіщо псувати стосунки? Хтось отримав квартири через посередництво голови суду від міської влади, хтось просто це зручно, навіщо ускладнювати собі життя. Бо якщо людина займає принципову позицію, а в справах, особливо, коли це є можнавація і а, люди заможні, завжди треба, ти робиш вибір. Ти робиш по закону чи в інтересах цієї людини. І от або просто хороша люди гарної людини, тому, звичайно, це досить складний вибір. І тому на нижчій ланці є звичайно, розгубленість, вони. Але багато я бачу, вони сподіваються, що в цьому масиві, коли великі ж тисяч, тисячі суддів ти, мають пройти це. І сити. я про це навіть е, мав застереження ще коли до початку кваліфаційнювання. коли я побачила той величезний список, я зрозуміла, що саме на це і розраховано. Ну от дійсно йдеться щонайменше там про декілька тисяч до, до червня цього. Ну за цю весну повинні перевірити. Це дійсно величезна кількість, але от голова колів комісії він справедливо каже, що а в що в нього немає вибору, тому що реально брак суддів зараз катастрофічний, і це паралізує правоохоронну систему всю. І потрібно дійсно цю роботу закінчувати дуже швидко. І от нестача кадрів на місцях в деяких там районах. Я знаю, що взагалі не працюють там. от суддя там пішла у відпустку чи захворіла, і взагалі не відбувається правосуддя в районі. Так що важливіше зараз там ефективно заповнити ці кадрові прогалини, чи все-таки очистити суддівський корпус, так щоб от уже 100% там не було питань до, до суддів. Я думаю, що ну я думаю, що все ж таки питання реформи повинна стояти не тільки, ну, повинна, щоб залишилися кадри доброчесні. Я вважаю, що без цього, ну ну, яка може мета ж реформи, досягнення довіри до суду. Вона не буде досягнута тим, що просто проведуть суддів через кваліфацінювання, можливо, когось там. Одного там невеликий відсоток відсіють, але це питання стане. А чому саме цих людей? Тоді стане ну, це питання тоді вибірковості, знову ж таки, постане. І, а чи не відновляться потім ті судді, на, коли різний підхід? Фактично, це можна казати про дискримінацію, певних за, якщо немає єдиного підходу, повинен бути єдиний підхід, і тоді е... щодо відціння, звичайно, є проблема з кадрами, але він створений фактично, штучно. Якщо я у мене закінчились повноваження, що в 2015 році. І я досі не приступила до повноважень. І таких суддів є скільки зараз. Вже їх менше велика кількість була проведена указом президента 29 грудня минулого року. Велика кількість. Але це теж були судді, які близько двох з половиною-трьох років були без повноважень Їм платилася суддівська винагорода а в той же час вони не працювали. Це питання можна було би технічно вирішити передачею справ в інші суди, бо там є певні обмеження по цивільним справам і тому подібне. Але ж і передбачити це можна було проводячи таке очищення. Бо якщо ми робимо, наче ми щось робимо, ну, тоді стає запитання, а навіщо взагалі? Тоді, й може і не треба було б цього кваліфаційного, ні, якщо нам у нас голод не вистачає суддів. Угу. Тобто ви вважаєте, що з самого початку цю процедуру задумали таким чином, щоб от зараз так поспіхом заповнювати всі ці кадрові ну, прогалини? Ну, я не, не можу сказати, чи було це навмисно, можливо, не передбачення, можливо, не прогнозування. Хоча ну, якщо. Були ситуації, коли судді чекали просто присяги угу. півтора роки. Вони, вони були підвішені, і влада дивилася С... на них, як вони там себе поводять. Ні, вони, вони нічого не могли поводити, бо вони ніяких угу. рішень взагалі вони просто не здійснили правосуддя, угу. бо це були судді, які були призначені указом президента Ще Януковича.